Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок історії України, 11 клас. Сьогодні ми поговоримо на тему «Конституційні зміни, соціально-політичне життя України в 2010-2013 роках, Харківські угоди 2010 року». Починаємо. На кінець свого президентського терміну Віктор Ющенко втратив підтримку виборців. Цим вміло скористалася партія регіонів та її лідер Віктор Янукович. На президентських виборах 2010 року Янукович бере реванш і перемагає свого головного конкурента Юлію Тимошенко у другому турі виборів. Віктор Янукович набирає майже 49%, а Юлія Тимошенко – 45,5%. Президент Янукович різко змінює усталений в Україні підхід до політики. Він розпочинає формування частково авторитарного режиму, схожого на ті, що існували в інших пострадянських республіках. Зосереджує все більше влади у своїх руках та в руках своїх найближчих соратників. У 2010 році Конституційний суд скасував реформу 2004 року. Відновлено дію положень, затверджених у 1996 році. У такий спосіб президент суттєво розширив свої повноваження. Янукович взяв під контроль суди та силові структури, фактично нівелював роботу парламенту. Починається переслідування опозиції. У 2011 році до в'язниці потрапляє головна конкурентка Януковича на виборах – Юлія Тимошенко. Нагадаю, буквально за рік до цього за неї проголосувало більше 40% виборців. Її звинувачують у підписанні невигідних газових угод. Переслідувань зазнають також інші опозиціонери. Позиції України в рейтингах демократії та свободи слова падають. Наприклад, у рейтингу «Індекс свободи слова» Україна тільки за 2010 рік опустилася аж на 131 місце в світі. Посилюється тиск на бізнес, розпочинаються протестні рухи. Масовими були такі акції, як податковий та мовний майдани. Україні накопичується протестний потенціал. У соціально-економічній сфері уряд прем'єр-міністра Миколи Азарова декларує проведення реформ, які мають подолати наслідки світової економічної кризи 2008-2009 років. Проголошені податкова, пенсійна, судова та інші реформи скорочення бюрократичного апарату. Значною подією стає підготовка і проведення чемпіонату Європи з футболу «Євро-2012». На зовнішній арені Віктор Янукович проголосив повернення багатовекторної політики часів президента Кучми. Фактично, вона була більш проросійською. У квітні 2010 року було укладено так звані «Харківські угоди». В обмін на знижку ціни на газ Україна погоджувалася продовжити термін дислокації Чорноморського флоту Росії у Севастополі до 2042 року. Значну частину своїх зусиль уряд Миколи Азарова спрямовує на підтримку стабільності, тобто збереження видимих економічних показників на одному рівні. Наприклад, курсу гривні до долара, а також збереження соціальних виплат. Це призводить до зростання державного боргу. За даними Міністерства фінансів, за 2010-2013 роки зовнішній борг щорічно зростав. У 2013 році він становив 40% від ВВП країни. Натомість золотовалютні резерви зменшувалися. Наприкінці 2013 року їх ледве вистачило на обслуговування зовнішнього боргу. А в 2014 році резерви взагалі могли досягнути нуля. За даними Держказначейства, уже після втечі Віктора Януковича 27 лютого 2014 року на єдиному казначейському рахунку держави було лише 108 тисяч гривень. Це менш ніж по одній копійці на кожного громадянина України. Однак Януковичу вдалося маніпулювати перспективою підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, переговори щодо якої розпочалися ще за президентства Віктора Ющенка. Угоду мали підписати восени 2013 року. У цей час Росія на чолі з президентом Володимиром Путіним розпочинає активне просування власного економічного та політичного проєкту – Митного Союзу. У грудні 2013 року Віктор Янукович та президент Росії Володимир Путін підписали угоду. Україні дали знижку на газ та кредит у розмірі 15 мільярдів доларів через купівлю єврооблігацій. До самоусунення Януковича з посади президента Росія встигла викупити 3 мільярди доларів. Цю суму називають боргом Януковича. Тому євроінтеграційні тенденції відійшли на другий план. Янукович приїхав у Вільнюс на саміт Східного партнерства 28-29 листопада 2013 року. Незважаючи на попередні домовленості, в останній момент президент України відмовився підписати угоду про асоціацію з ЄС. Це рішення викликало різний спектр емоцій – від подиву до обурення. Частина громадян, передусім студентів, розпочинає акцію протесту на Майдані Незалежності ввечері 21 листопада, коли уряд вперше заявив про можливе згортання євроінтеграції.
Віктор Янукович пам'ятав болісний досвід 2004 року і спробував жорстко придушити виступ уже на самому початку. З кийками, щитами та кулаками міліція приходить до народу після 4-ї години ранку. Без розбору усіх зіштовхують зі стели. Вночі 30 листопада 2013 року правоохоронці жорстоко розігнали демонстрантів, більшість із яких були студентами. Але результати виявилися протилежними до очікуваних. Невеликий студентський Євромайдан переріс у масовий протестний рух, відомий як Революція Гідності. Отже, за час президентства Віктора Януковича відбулося згортання демократії та свободи слова в Україні. Економічні реформи, націлені на подолання наслідків економічної кризи 2008-2009 років, давали суперечливі результати. У той же час на зовнішньополітичній арені декларована євроінтеграція програла миттєві економічні вигоди та тиску Росії. Протестний потенціал накопичувався і зрештою вилився у революцію, що дала початок творенню нової України. Про історію, що твориться прямо на ваших очах, ми поговоримо на наступних уроках. До зустрічі!